Телебачення – інший бік медалі. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки організували серію воркшопів для студентів-журналістів. Спікери заходів – випускники навчального закладу, які вже досягли певних висот на професійній ниві. Для того, щоб першокурсники мотивувалися до навчання, для того, щоб вони знали, якою багатоманітною може бути ця професія, як багато в ній можливостей. Цього разу власним досвідом ділився зі студентами ведучий 12-го каналу Богдан Коваль. Майбутнім журналістам він розповідав про те, що ховається за екранами та як створюють телевізійний продукт. Більшість людей, які думають, що хочуть знімати відео, вони не розуміють, що насправді треба написати текст, насправді треба написати сценарій. Медійник розповідає, в ролі спікера перед студентами вперше, тому почувається трохи ніяково. Свій виступ, каже, намагався будувати так, аби він був доступний для молоді. Зізнається, що допомагала йому у цьому дружина. Вирішили, що треба якось привернути увагу, і вирішили, що або вибираємо стікери Трампа, або якоїсь тваринки. Дуже довго думали, вибрали Вомбета, і на кожному слайді є, власне, ця тварина. Випускник розповів майбутнім журналістам про власний бренд. За його словами, якщо ви хочете бути успішними, то першочергово маєте бути яскравими особистостями. Приділив увагу і тому, як правильно доносити людям свій матеріал. Якомога простіше ви повинні говорити. Про ці штампи канцеляризму теж потрібно забувати. Це неправильно, воно не сприймається людьми. Подібні воркшопи організовуватимуть для студентів щотижня.